Коли шляховики не поспішають виконувати свою роботу, люди самі беруться до справи. Саме так чинили на Черкащині. Місцевим набридло роками бачити розтовчену дорогу і лагодити свої розбиті на ній машини. На вибір мали або марно сподіватися на владу, або самим латати ями. Асфальт знайшли у кущах на місцевій фермі. Його туди викинули самі шляховики. А необхідні інструменти змайстрували самі. І от що з того вийшло? Затверділі брили асфальту вантажить на причеп імпровізована івківецька бригада шляховиків. Назар Лавріненко відшукав нікому не потрібну купу асфальту та вирішив знайти йому застосування. Саме асфальт, ми взяли його в сусідньому селі, в Медведівці. Він там валявся на колишній фермі вже більше року. Колись там робили дорогу в селі, на Броварі, здається, і не встигли дорожники його використати, і висипали просто так не потрібно. Висипали, щоб люди не бачили. От, і ми його там знайшли випадково на днях. Цим асфальтом взялися латати дороги івківців. Покриття ремонтували підрядники коштом ОТГ, але частину канав чомусь кинули, як було. Тож місцевим і далі довелося петляти між ям. Обминали, поміж деревами їздили. Як хоче, би тільки не в'їхати в яму. Інструменти для укладання асфальту зробили самі. Ями спочатку вимітають від сміття березовим віником. Далі розтоплюють смолу пальником. Балон з газом від домашньої плитки. Складного нема взагалі нічого. От, ось один гріє, другий трамбує, от, і третій просто розбиває асфальт, щоб можна було його туди покласти, і все. Далі засипають шматки асфальту і їх теж розтоплюють пальником. Засіб для трамбування зварили з арматури. Працюють щодня. За кілька днів встигли відремонтувати кілометр дороги. Не святі горшки ліплять, і ми теж можемо все робити. От, якщо можемо допомогти дорожній службі ремонтувати, доглядати цю дорогу, то що ми можемо цього зробити? Якби так скрізь робили і власними силами десь ямка з'явилася і залатували, то і дороги були б краще, хоча б населених пунктах. Ті, кому важко тримати в руках лопату, підгодовують ентузіастів пиріжками. А водії жахаються тому, наскільки побиті дороги навколо села. І далі туди практично дороги нема. Там, якщо можна було перенести машину до зупинки, їдеш і це, прямо душа болить. Самонавчені дорожники кажуть, роботи в них хоч греблю гати. Проте зупинятися вони не збираються, аж поки під їхніми ногами не зникне остання яма в селі.